Сьогодні їдемо в Вінницю. Представники Приватбанку вбили людину. Подходим к нужному дому. Вот вызвали сотрудников милиции, которые нам помогут разобраться в данной ситуации. Ну что, пошлите. Тут є хтось із представників банка там чи? Немає. Немає нікого, так? Да? А був хтось тут із? Ні, нікого немає. Нікого не було, так? Да? Давай інструмент. Давай, я документ напишу на цей, на себе, якщо що. В цій квартирі проживав чоловік, який все життя пропрацював, складав копійку до копійки, квартира трьохкімнатна, яка коштує 60 тисяч доларів. Він взяв 25 тисяч доларів в борг. Практично 26 тисяч доларів повернув. Коли долар підскочив до 30 і було навіть до 40 гривень, то людина, ясна річ, що вже таких грошей ну просто. Це то, кого-то треба під заказ убити і отримати гроші, щоб розчитатися з банком. У людини хвороба, як? Да, стався сахарний діабет. Він перейшов на інсулін. Ясна річ, що хвороба просто так не з'являється, ніоткуда. Він постійно думав про цей кредит, нервував, йому ампутували ногу. Приїхали колектора і через тижні три після операції. Ні, менше. Менше, так? Да? Менше, так. Да. А це безпосередньо дочка, так? До 10 днів, так. Тобто через 10 днів навіть не почекали, що там місяць пройде чи два після операції в присутності сусідів викинули людину на вулицю. Це ж не одна родина. Таких родин більше, ніж достатньо. І не тисячі навіть родин по всій Україні. Це десятки тисяч, якщо не сотні. Це не один там випадок. Це один із випадків, який ми зараз от бачимо. Виграли суд 17 ноября, и суд постановил вернуть вам квартиру, правильно? Вот трудно ли было выиграть суд? Ну, я думаю, суд на нашей стороне, так как мы народ все-таки, а банк, вони якось, ну, не по-людськи відносяться. І суд був апеляційний, передали документи на пересмотрення в першу інстанцію 19 числа. Я знаю, то, що квартира була переоформлена і продана 17 числа. Чим дверіли? На товариство. Да, давайте. А так... на кого товариство? Що це за товариство? Приватний нотаріус Бондар Ірина Михайлівна, Дніпропетровський міський нотаріальний округ. Дніпропетровська область, тобто, а оформили на товариство з обмеженою відповідальністю Estate Selling. Це замок, все, тут замок немає. Ні, там відкритий, нижній замок, тільки нижній. Ні, що просто хтось, я зараз оттяну, щоб хтось потягнув двері на себе. Посуй, подожди, давай я потягну. Бо тут зараз 100 чоловік. Так, понятые хозяева где? Давай я подожди, Ирма, подожди. Все, чуешь? А он работает, датчик снижения работы. Дальше на 32. Ир, а теперь ждем ГСОшников. ГСОшников ждем. Дальше, датчик сработал. Да. Вот как видим, в квартире находилась сигнализация охранная. Сработал Миша. Датчик. Миша, или кто снимает? Кстати, все, снимай на камеру. Ничего напиш... страшного. Заходи. Я первая. Да, Кирюша, расскажи датчик. Подождите меня. Да. Сейчас будут представители так ГСО. У нас есть представники милиции. Шо мы... Есть представники милиции, есть а я. А исполнительная все. Служба есть? Немає. А зачем нам исполнительная? Давайте пустим. Да. Ребята, заходите. Хорошо, заходите, ой. Это ваша квартира. Очень не рад. А включите вам всех порядок. Да, да. Я кто? Включите свет в коридоре, пожалуйста. Вы знаете, что вы есть соучастники преступления? Ну вы знаете про это? Нет? Вы знаете, что тут Приватбанк, лектора и такие, как вы, убили человека? Убили? Убили и забрали квартиру. Умышленное убийство. Квартира, яка коштує 60 тисяч доларів, вони отобрали за 25 і убили чоловіка. А ви охраняєте. Жена померла, виходить. Так, де воно тут включається? Де воно? Короче, вона вже оборвана. Заражуйте, пожалуйста. Так, де от ця їхня херня? Так, ребята, хто тут безпека? Де, ти?
Я тебе поздравляю. Тобі повезло, що я не викинула це 7-го етажа, так що забери. Ну, так, да, ти може, це моє, це не твоє? Ні, то моє. Ну, щоб ти не говорив, що я щось похитила, я можу вибрати 7-го етажа, ти мене плохо знаєш. Да. Я серйозно тобі говорю. Або ты сейчас забираешь, або оно сейчас улетит. Часть людей здесь, наверное, останется, и поедем сейчас на вторую квартиру, еще одну спасать. Либо если что-то там хочу, и он хочу. Не плачь, все будет нормально. Не бойся. Преступники будут сидеть в тюрьме за убийство. Обидно просто, что так. Успокойся, моя девочка, успокойся. Слава Богу, чтобы все хорошо. Слава Богу. Надо просто, знаете, солнце, я, короче, не думаю, что все. Это мы подавали апелляцию, то есть оскаржите решение суда, то, что подавали Приватбанк. Вот оригиналы есть, документы. Прокомментируйте, пожалуйста, что это вот за документ? Документ единое, это свидетельство о смерти отца, а второй, там выписка из больницы, причины смерти. Воспаление. То есть причина смерти – воспаление, да? Да. Двубична пневмония. Будь ласка, зайди сюди. Это вот все после того, когда его поместили в больницу, да? Да. Вот да. С этой собственной квартиры. То есть в больнице он заболел, простыл, простудился, не знаю, сделали так. Я не знаю, как это могло случиться после того, как он болеет, в принципе, сахарным диабетом. В больнице, по идее, же тепло. У вас чувства сейчас, когда вот вам помогли? Ну, мне жаль, что сезон только так получилось. Как но этого так все не оставлю. И Бабошина найду, и Шинкарева найду. Это жизнь, она такая, да? Она вот бумеранг, возвращается все.